та, яка тобі до душі, ту, яку ти хочеш обрати, ти можеш обрати. У Кропивницькому запрацювала кімната терапевтичної іграшки. Її відвідувачі обирають іграшку і працюють з психологом. А який настрій у твоєї іграшки зараз? Сумні. Іграшки саме м'які, бо вони додають відчуття безпеки, дітям допомагають позбутися тривожності в умовах війни під час повітряних тривог, каже психологиня Альона Гага. Наголошували, що це саме твоя іграшка, саме вона тобі допоможе. Та? І віра в це дає результат. Відвідувати кімнату можуть діти і дорослі. Вирішила спробувати, оскільки у нас такі, незважаючи вже на досить такий вік у 8 років, але досі проблеми зі сном, боїться спати сама, і я вирішила спробувати таку терапію. Заняття триває 25 хвилин для дітей і година для дорослих. Зараз багато дітей і дорослих людей намагаються не втратити контроль, подолати страх, агресивність. І для того, щоб трохи загамувати травму, яку ми отримуємо під час війни, взаємодіяти з іграшками. Іграшка нас повертає в світ дитинства. Іграшка стає якимось перехідним об'єктом, який допомагає пережити травматичні переживання. Чому саме ведмедик? Саме ведмедик, тому що він нагадує мені про мою сестру. Дуже мені сподобалась ця терапія, тому що, я вже казала, вона мене отакі спогади гарні занурила. Після закінчення сеансу відвідувач забирає собі іграшку. Саме головне – знайти підхід до клієнта. От в мене сьогодні такий маленький клієнт. Головне – знайти контакт, щоб ми відчули один одного. Більше 300 іграшок для терапевтичної кімнати принесли кропивничани. Їх випрали, продезінфікували і розклали по кольорам. Кольоротерапія також відіграє свою роль. Не просто так клієнти обирають, наприклад, червону іграшку. Це означає, що клієнтові зараз потрібно дуже активно діяти. Білий колір – це колір чистоти і також він є нейтральним кольором. Це говорить про те, що в особистості зараз є нестабільний емоційний стан. Відвідування терапевтичної кімнати і робота з психологами безкоштовні. Терапевтична іграшкова кімната – це такий благодійний волонтерський проєкт, авторкою якого є психологиня, арт-терапевт Вікторія Назаревич. Завдяки ній в Україні вже працює 95 таких кімнат. Працює терапевтична кімната в приміщенні обласного центру дитячої та юнацької творчості. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.